До нас у студії долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ. Ми раді вас вітати у нас у студії. І що найперше ми почнемо з вами говорити, це про цікавий оксамитовий сезон, який скоро наступить у Криму, мені здається. Теплий і веселий. Ми сьогодні бачили, як в Джанкої гарно салютували, і одночасно з цим наша Верховна Рада дозволила використання піротехніки лише Збройним силам та територіальній обороні. Як ви оцінюєте ці удари у Криму? Тобто, ми не називаємо їх ударами, те, що зараз там відбувається. Як ви оцінюєте це? Слава Україні, товариство! Доброго вечора! Власне, як можна оцінювати удари, які завдають ворогам шкоди? І, власне, це не є удари, це, як самі вони називають, порушення техніки безпеки. Але це порушення техніки безпеки, яке має кричущі наслідки, власне, для Росії. Бо якщо ми не будемо розглядати з вами, будемо, вірніше, розглядати тільки ударну складову, тобто нанесення матеріальних збитків, це насправді тільки вершина айсбергу. Оскільки оці люди, ці граждані Росії, які втікають назад в Росію, вони, знаєте, це є як детонація цих снарядів ракет, які будуть падати по всій Росії і наносити паніку. І вони, власне, от вони зараз заряджені на такий негатив по відношенню до Путіна, бо Путін нас не захистив, Путін не зміг забезпечити наш комфорт перебування в Криму, Путін кінці кінців не забезпечив нам награбоване. Бо ми там вже прийшли, ми вже себе пригадуєте цей плач руської женщини. Мені так жаль покидати мені чужу квартиру. Жаль. Тобто вони навіть не усвідомили. Так. Але і знаєте, що найважливіше, що ми маємо взяти до себе до уваги, що по суті Росія зараз не може віддати якоїсь належної реакції, попри всі їхні попередні заявки, там судний день, знищення пів України і так далі. Вони по суті оправдовуються, і Росія вже перейшла в таку фазу глухої оборони не тільки вже на військових теренах, а також і в політичній ідеологічній складові, що власне чого ми очікували, напевне, останні крайніх десь 10 років, я не кажу навіть час періоду війни, бо ми знаємо, що ще там 13-й рік Путін мав рейтинги в Україні вищі, ніж українські президенти. І тепер він втрачає рейтинги серед цього електорату, який надіявся, що завдяки йому може комфортно грабувати, жити, називаємо це як хочемо, втрачає комфортне існування. Так, оці кримнашисти. І що я розумію, що зараз бачить Путін, що ті кримнашисти не готові захищати Крим. Що цікаво, що було в ударі по Джанкою, власне, він зупинив рух через Кримський міст. Там проходить колія, яка є зв'язковою колією для постачання до материкової частини і окупованої частини Херсонщини. І, власне, через цей удар по Джанкою і детонацію була зупинена поставка і озброєнь, і пасажирських потягів. Коли ми дочекаємося Кримського мосту? На все свій час. На все свій час. Все залежить від того, наскільки сильно розвинута культура куріння у росіян. Абсолютно. І насправді, насправді Крим – це дуже лакмусовий папірець всього, що відбувається в Україні, бо навіть вже під час широкомасштабної атаки, агресії, коли навіть і переводились на початках якісь переговори, питання Криму не стояло. Його відкладалось на самий кінець. Так. І ми бачимо зараз діаметрально протилежну річ, коли питання Криму, напевне, постає одне з найперших при визволенні території України. Навіть в перших переговорах, коли вони зустрічалися в Туреччині, говорили про те, що питання Криму має бути відкладене на 50 років. От і відкладено. Але ще до хороших новин роботи по російським тилам, от за останні два дні є підтверджені удари. Це Нова Каховка – 50 кілометрів від лінії фронту, Велика Благовіщенка – 60, Мелітополь – 80, Ніжні Сіракузи – 90, Чаплинка – 110, Чкалов – 125 і Новотроїцький – аж 140 кілометрів за лінії фронту. Що це нам дає в оперативному плані? І сьогодні 140. І сьогодні ще плюс 240, вірніше. Що дається в оперативному плані для наших хлопців на передовій? Удари аж в такий глибокий тил. Ну, напевно, через те, що в Росії розріджене повітря і дим дуже швидко розвиває, розпосиджується по всій території. Якщо серйозно взяти, тобто, насправді, ми бачимо, що раз Україна не каже, що це ми, будемо говорити, що порушення правил безпеки, поширюється. Це такі, знаєте, якщо були перші удари підтверджені по передових лініях, по передових складах або складах першої лінії,
то ця апробація пройшла вдало, і ми бачимо таку як хвилю. Знаєте, коли камінь кидають в річку, і от хвилі, ці хвилі розбігаються, і ми прекрасно розуміємо, що в один прекрасний день одна з цих хвиль перетвориться на цунамі, і це не пафосні речі, це реалії, які призведуть до обвалу російської армії. І разом з тим, от ми не стверджуємо, що це Україна, ми і не заперечуємо, що це наші дії. В Офісі Президента прокоментували цю бавовну свіжу в Криму, так що росіяни не вміють правильно підходити до безпеки на таких складах. Я цитую Михайла Подоляка в ефірі телемарафону, і він так ніби анонсував чи не анонсував, що враховуючи те, наскільки непідготовлених людей набирають росіяни, кількість таких випадків буде зростати, і саме в Криму це буде зростати. Що така заява може означати? Чи це теж частина нашої інформаційно-психологічної операції? Чи це якийсь натяк на реальні дії? Якщо так, то наскільки це доцільно робити зараз? Завжди наголошую на це, що зараз, попри все, війна, крім збройного фактору, є гібридною і є інформаційною. Звичайно, безперервні інформаційні вкиди з двох сторін, вони лунають, вони звучать. І якщо раніше, враховуючи те, що Росія вклала мільярди, бо ми знаємо, що пропаганду вони були вклали більше, ніж в освіту, навіть закладали на 2022 рік, то наші зараз навчилися вдало завдавати контрпропагандивні методи, бо, наприклад, оця тільки інформація про це, що там Зеленський заявив, що звільнити Херсон, ще по великому рахунку, це, знаєте, знову ж можна вже вкрасти Путіна фразу, ми ще й не починали наступ серйозно на Херсон, а вони вже, у них вже паніка, вже деструктив. І тепер уявімо собі, якщо зараз почнуться дійсно якісь бойові дії, активніші, на тих теренах, до чого це може призвести. І це, от, власне, це, що ви говорите, фактор ненавченості і непідготовленості їхніх людей, навіть їхні інформатори виявилися не готовими. Їхні агітатори виявилися не готовими до такої ситуації. І тому, коли пішла паніка серед населення, максимум на що спромігся вищий командний склад Росії, це піти на праву сторону, на ліву сторону Дніпра. Так, про це ми ще поговоримо. Ще хотів додати до того, власне, після першого удару по аеропорту біля міста Сакі, вони приділили 30 секунд в новинах ОРТ і 10 хвилин в пропагандистському шоу. Тобто вони про це абсолютно мовчали. Вони не знали, що відповісти. Вони не були готові. Це, власне, підтверджують із те, про що ви і говорите. А зараз хочу ще долучити до нашої розмови. Звільнили командувача Чорноморського флоту Росії. Тобто вони апріорі, ще боячися цієї хвилі. І вона від закресер Москву не звільняла. Так, боячися хвилі, вони вже назначили винного. Намагання тих виконавців відвести від себе вину за виконання. Так, вони збирають накази, щоб перекинути це на керівництво, яке надавало їм координати для ударів. І буцім би вони не знали, по чому стріляли. Дивіться, ну, пан Геннадій, це його емоційний виступ, я з ним погоджуюся під кожним словом, але ще існує така річ, яка цинічна, але вона існує як міжнародне право. І ці пілоти швидше цього себе вже готують до трибуналу міжнародного, і вони розуміють, що щоб не стати вбивцями, а те, що ми говоримо терористами, яким кара буде однозначна, вони намагаються хоча б себе до майбутнього трибуналу підготовити в тому плані, що ми виконували наказ і хоча б не понести великих термінів покарання. Я натиснув кнопку. Так, я натисну кнопку згідно команди. Я розумію, що вони, будемо чесні, пілоти цифра. Далеко не дурні люди. Це все-таки еліта, люди розумні. І я думаю, вони мають відповідних радників зараз і в своєму середовищі. Вони спілкуються, вчать історію. І тому вони просто готуються до майбутнього трибуналу або до тих обставин, які їх можуть призвести до того, що вони будуть на лаві підсудних. Бо не факт, що вони не бояться того, що їх в майбутньому в самій Росії можуть назначити винними. Бо, знаєте, принцип Сталіна запаморочення від успіхів і покарати завжди можна когось, крім себе. Бо Путін така людина, яка назначить винним будь-кого, окрім себе одного. Якщо тобто, не про авіацію, дійсно. Так, тобто, фактично, ці люди з розумніших починають розуміти, що невідворотність покарання буде діяти, і їх все рівно знайдуть. І тут, так, якщо переходити до землі, Чи ви бачите такі факти в інших родах військ? Я їх не бачу, бо я ж не можу, не знаю, яка насправді внутрішня. Чи просочується інформація, чи вони збирають ці накази? В будь-якому випадку є багато випадків вже, що вони намагаються виходити, навіть на наші війська, там з якимись оправданнями. Але щоб казати, щоб це масове, ну, вони ж, змієте, ці люди живуть в своїй ілюзії.
у своїй личині, де їм кожен день накачують, що ми пройшли не 100 метрів, а 100 кілометрів. Збитий не один там одна українська якась ракета Хаймерса, а збито 100 літаків. І вони живуть у певній ілюзії, тим паче, якщо вони мають невеличкий успіх десь там на якійсь території, для людини, яка просувалася кілометр три доби, для неї це вже багато. І тому, щоб вони це зрозуміли, їх і треба як мінімум буде висмикнути з цього середовища і зрозуміти, що і насправді ситуація інша. І от, власне, тому Росія повністю, Путін постійно намагається, щоб його військо було в наступі, в тонусі. Вони розуміють, що як тільки зупиняться, зразу почнуть виникати питання. Якщо почнеться відхід... Це ключовий момент. Це шалено ключовий момент. Це ази того, це вічне не ази, це основа того, на чому ще тримається російська армія. І вони вже готуються до можливих бунтів всередині країни. Оці етнічні батальйони, ну це класика жанру. Найактивніших забрати, відправити на фронт по можливості знищити. Ми знаємо, що та бригада, яка воювала на київському напрямку, російська, так їм навіть не дали відпочити. Військові злочинці бучі. Їх, власне, кинули заново, і там реально там ситуація не те, що плачевна. Так само ми бачимо випадки. Там плакати вже немає кому за собою. Так само бачимо випадки, що війська з так звані війська так званої ЛНР, вони відмовляються воювати за так звану ДНР. Ну це навіть не варто. Тут продовжуючи тему і повертаючись до чого я говорив, до Херсонщини, і та ситуація виглядає там наступним чином. Залужний каже, що ми повністю вогнем керуємо усіма можливими переправами через Дніпро. Є інформація також про те, що основні командири переїхали з правого берега на лівий берег і лишили своє угруповання військ на правому. Як солдат буде воювати, яка в нього буде моральна складова? Дистанційна війна. І що в нього буде в голові, коли він буде розуміти, що його начальник там, а він ось тут під вогнем? Тут, знаєте, з однієї сторони можна говорити, що війська охопить паніка. З другої сторони, ми маємо враховувати той момент, що вони можуть перейти у фазу загнаного звіра. Тут теж потрібно дуже до цього серйозно підходити. Але я вам скажу, що під час одного ефірів навіть тут на студії в мене стояло питання, як ми хочемо вибивати з Херсонської області, з Криму ворога. І там же ж вони вже окупалися. І тоді була від мене проста відповідь. Не потрібно йти прямим лобовим штурмом, достатньо знищити їхню логістику. І як що бачимо, ми робимо зараз? Це такі очевидні речі, які ми зараз робимо. Тактика війни без війни. Війни без війни, власне. Знищується їхня логістика. І повірте, що зараз зайде такий час, що просто ті, хто лишилися на правобережжі, самі будуть думати, як форсувати Дніпро і піти на цю сторону. Це дуже очевидна річ. Єдине, що я кажу, якщо почати їх сильно різко давити, але це знову ж, це командування бачить краще, вони бачать всю картину, я бачу тільки ту, яку... Це як варити жабу. Так. Тобто десь отака ситуація. Треба варити в холодній воді, бо з гарячої вона вискочить. Власне, отака ситуація відбувається зараз там. Крім того, ми не знаємо до кінця настроїв цих військових. Хоча, знаючи свого досвіду, з досвіду військових, знаємо, що найбільша таємниця, як коли командування переміщується, знає крайній солдат в окопах. Це правда. І звичайно, що воно для них завдало страшного, якогось морального удару, але з іншої сторони, ми також мусимо, вже якщо розуміти, що стратегічно вони не зробили чогось по відношенню до своєї армії аж такого поганого. Це просто вищий командний склад відійшов на позиції з максимальним намаганням мінімізувати ризики його загибелі. Бо тоді почнеться ще більша обвальна паніка. І крім того, вони всі прекрасно знають, що ми вміємо потрапляти по командних. І росіяни, на відміну від українців, мають більше 20 загиблих генералів. У нас такої статистики немає. Дуже дякуємо, пане Іване.